Ну, тут такі враження, що ми попали в епоху соціалістичного реалізму, коли була така мода заниженої вартості. Будували величезні будинки з малесенькими комнатушками. От я себе так чую навіть Івасом Комтелецьким, який не може залізти в пічку. Все таки як для ліліпутів. І тут може бути проблема з холодом, якщо тут навіть мишка може нагріти своїм диханням всю кімнату. Так, а там далі що? Тут теж